Привіт, друзі, хочу з вами поділитися терміново інформацією, яка з'явилася на сторінці Міністерства здоров'я Польщі, на сторінці в Твіттері. вони там написали таку інформацію, яка ще поки що невідомо, коли вступить в дію, але вона вже є там написана. І якщо Міністерство охорони здоров'я чи здоров'я пише в себе на Твіттері якусь інформацію. То вона або вже вступила в дію, або розглядається найближчим часом вступити в дію. Отже, до самої новини. Ви знаєте, що якщо ви приїжджаєте з України в Польщу, ви можете в межах 48 годин здати тест, і якщо він є негативний, то ви звільняєтеся з обсервації. Так от, тепер буде як тепер можна буде здати тест тільки тільки після 7 днів обсервації в Польщі, тобто одразу після перетину кордону, як в нас зараз є. Ви не зможете дати тест. Тільки після проходження 7 днів обсервації ви зможете здати тест і тоді звільниться з цієї обсервації. Це є остання новина. Тут де з'явиться е, це оголошення. Я залишу посилання на цей твіт. Хто має Твітер, може пройти і почитати. Як з'явиться ще якась більш детальніша інформація про це, я обов'язково про це напишу, запишу і повідомлю. Але на даний момент є отака от інформація, її можна прочитати на Твіттері Міністерства охорони здоров'я Польщі, і я навіть не знаю, що з цим робити. Насправді, бо тепер ті, хто буде їхати до Польщі, я вам раджу телефонувати на Страж Гранічну і питатись, які ваші дії або на Санепід. Польщі теж це все є в вільному доступі. Всі номера телефонів можна телефонувати і питатись, як вам далі, бо дуже багато людей хоче на кілька днів приїхати до Польщі, вирішити свої справи свої питання і поїхати з поверненням назад. Якраз вони здають тест, їх звільняють з обсервації, вони вирішують свої питання і їдуть назад. Питання: чи тепер так можна буде зробити? Бо якщо вам сім днів треба досі обсервації обов'язкової обсервації, то це для багатьох людей проблема. Звичайно, якщо у вас є вакцина, то ви звільняєте з обсервації. Друзі, от така невтішна інформація на даний момент, в даний час. Не знаю, як дальше буде розвиватися це все. Але от така інформація є, і я залишу на неї посилання. Друзі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, щоб знати більше. Лайкайте, щоб це відео розійшлося по Ютубу і коментуйте ваші думки. З вами Саша Матвєєв, всім щасливо!